Актуальним питанням розвитку виноградарства була присвячена виставка конференція «Золоте гроно України-2016», яка відбулася у Запоріжжі. Захід проведено в рамках реалізації українського проєкту «Бізнес розвитку плодово-вишівництва». Виставка-конференція «Золоте гроно України» відбулася в Запоріжжі вже вдруге. Ця область є одним з регіонів півдня нашої держави, в яких за фінансової підтримки уряду Канади та вітчизняних партнерів реалізується український проєкт бізнес-розвитку плодово-вишівництва. Була перша частина проєкту, яка розпочалася в 2008 році, вона закінчилась в 2013 році. Тобто була вже наработана якась база клієнтів, ми розуміли, що люди вирощують, допомогли, скажімо так, якимись знаннями, фінансовими стимулами для них. Зараз розпочалась друга стадія проєкту. Друга стадія проєкту, вона більш глобальна, тому що ми ставимо задачу, як таку загальну задачу, це, скажімо, знайти кошти для інвестицій в цю галузь. Оскільки сільське господарство, воно дає 30% ВВП країни. В південних областях це, скажімо, дуже питома частка, це сільське господарство. І саме розвиток цих регіонів, він залежить від розвитку сільськогосподарського виробництва, експорту сільськогосподарської продукції. Тому проєкт зараз акцентований більш на пошук, скажімо, нових ринків, нових культур, які є високомаржинальними, які допоможуть фермерам отримати більший прибуток. Тобто це ті культури, які допоможуть їм піднятися на новий якісний рівень. Південні регіони, вони всі виділяються, тому що саме в цих регіонах є найкращі умови для вирощування винограду. І ці умови подекуди вони є унікальними. Скажімо, вони відрізняються там від Турції, від інших країн. І я думаю, що розвиток саме виноградарства в цих регіонах, він дуже важливий як для проєкту самого, для самих фермерів, так і для країни в цілому. Тому що виноград, він дуже якісний. Ви бачите, є зразки, які просто вражають. Цей проєкт набуває ще більшої ваги, враховуючи, що держава розвитку цього напрямку аграрного виробництва ніяк не сприяє. Відсутня державна підтримка з цього питання, хоча до недавнього часу вона була, так званий 1,5% за продажу алкогольних виробів направлялася на створення садів і виноградників, на відновлення. На сьогодні цієї програми вже немає. Коли та програма була, у нас створювалися і виноградники, і сади закладалися. До речі, ми вже торкалися цих проблем у попередніх програмах. Я думаю, що сьогодні виноградарство треба підтримати, тому що жалко, коли на півдні України, хоча важко сьогодні його, дуже важко і дуже великі витрати йдуть на виробництво продукції виноградарства, тому що сьогодні все подорожчало від обробітку до збирання. Все-таки я вважаю, що виноградарство повинно бути, тому що на наших піщаних, засушливих землях, крім цього, трудно чим займатися. Бо я думаю, цю проблему треба рішити, тому що останніх 5 років виноградарство гублять. Якщо раніше нас підтримували, був 1% збір і давали на розвиток виноградарства для його посадки, уходу за ним, то сьогодні цього немає. Я вважаю, що це помилка. На державному рівні виноградарство потрібно підтримувати. Повертаючись до основної події сьогоднішньої програми, нагадаємо, чим конкретно може допомогти аграріям український проєкт бізнес-розвитку плодово-вишівництва. Перший напрямок – це, звичайно, це конференції, це семінари, це обмін думками, це виїзні сесії. Скажімо, у нас є багато виробників винограду, люди приїжджають до них, дивляться, як вони вирощують, технології вирощування. Є відкритий, закритий ґрунт, тобто люди отримують ті знання, які допомагають для того, щоб стартувати, скажімо так, закласти фундамент. Інший, скажімо так, напрямок, це вже більш він пов'язаний з, скажімо так, з окремими фінансовими стимулами, якими ми намагаємося переконати людей об'єднуватись. Тобто, коли людина одна намагається продати свій товар, вона отримує, скажімо так, меншу ціну, вона не може піднятися, досягти нового ринку.
А коли люди кооперуються і координуються, тобто координація своїх власних дій, створення більших партій, створення більших обсягів виробництва, розвиток з точки зору охолодження продукції, з точки зору її пакування, сортування, це вже стимулює людей об'єднуватися і кооперуватися. Тому це, скажімо так, один з найважливіших напрямків проєкту. Тобто ми бачимо свою мету в тому, щоб поєднати виробника з кінцевим споживачем. Але цей виробник, він має розуміти, що для того, щоб досягнути нового ринку, щоб отримати ту ціну, яку вони бажають, вони мають підвищити якість своєї продукції, вони мають підвищити свої фінансові знання, тому що вони мають розуміти, що таке собівартість, що таке прибуток, як це поєднується, що треба робити для того, щоб розвиватися, які інвестиції потрібно робити, як планувати свою діяльність, де вони себе бачать через 3, через 5 років. Участь у виставці та конференції, що відбулася в спеціалізованому комплексі «Козак Палац», побудованому, до речі, місцевою торгово-промисловою палатою, взяли науковці та практики, виробники тари і добрив, представники компаній, що надають послуги аграріям, і, звісно, ті, хто вирощує таку красу. На такій виставці «Золоте гроно України» я приймаю участь вперше. Моя ціль була приїхати, подивитися на рівень моїх колег-виноградарів, спробувати власні сили і подивитися, наскільки моя колекція відрізняється. Те, що я побачив, мене приємно здивувало. Було безліч гарних виноградарів, які не бояться ділитися власним досвідом, які розкривають свої знання, що дуже-дуже приємно. Я вважаю, на майбутнє, на такій виставці, на цьому фестивалі буде присутні набагато більше виноградарів, і не тільки з України, але й з-за кордону. В першу чергу я побачив велике різноманіття гібридних форм та сортів винограду, чудові стенди, де було близько 30-40 сортів, і, звісно, вже виникло бажання зателефонувати власнику і замовити щось нове для своєї колекції. Робити треба кругом, що на огірках, що на помідорах, що на винограді. А взагалі виноград – саме трудоємка культура. То всі мої форми. Ну, а поділитися, хто приїжджає, хто питає, пожалуйста. Секретів нема ніяких. На ринку ми вже 6 років. Маємо розгалужену систему дистриб'юції, якісні препарати. В прошлому році пройшли сертифікації Євросоюзу. І вже в цьому році почались поставки нашої продукції виробництва України в Євросоюз. Мікродобрива. А ще поставки робимо в Китай. Цьому году теж перший раз. Ну, практично когось здивувати таким, що нема ні в кого, неможливо. У кожного своя технологія, у кожного своя ідеологія роботи з рослинами. І компоненти, деякі компоненти і співвідношення у кожного свої персональні, це вже від ідеології, яку сповідує агрономічна служба та керівництво компанії, які погляди має на фізіологію та розвиток рослин. Консультуємося ми з провідними спеціалістами в галузі рослинництва України. Це Інститут фізіології, Інститут ґрунтознавства імені Соколовського, Харківський. Ну, практично з усіма науково-дослідними інститутами, а також і вузами сільськогосподарського профілю. Ну, з Миколаївським, наприклад, вузом, з Одеським, з Інститутом картоплярства в Немішаєво заклали дуже велику серію дослідів в цьому році і отримали дуже-дуже-дуже хороший результат. Наша агролабораторія проводить такі аналізи, як агрохімічний аналіз ґрунту, фітопатологічний аналіз рослини, листову діагностику рослин. А також ми проводимо досліди з насінням на схожість енергію і зараженість грибковими захворюваннями. Сьогодні ми перевіряли виноград на хвороби, виявили такі хвороби, як аїдіум, мілдію, представляли зразки і показували фермерам, як вони виглядають під мікроскопом, як ми їх бачимо і як ми їх ідентифікуємо. Також надавали
аналіз, ґрунт на аналіз. Ми на ринок виноградарства тільки виходимо, тому що другий рік це ще не час, але вже маємо деякі напрацювання, деякі позитивні результати. Так, інститут Таїрова одеський, який дуже задоволений використанням нашим препаратом. І ну, тут є деякі деталі, які є об'яснення. Діло в тому, що по якості наша продукція в цьому ціновому сегменті немає такої продукції за таку ціну. І деякі препарати є, які ми ексклюзивно випускаємо не тільки на території України, що в нас є ці препарати, але й на пострадянському просторі. Ми приїхали з Миколаївщини. Клімат нашої Миколаївської області дозволяє вирощувати всі сорти від ультраранніх до найпізніших. Також наш клімат і наша земля дозволяє вирощувати гарний столовий виноград, який може забезпечити не тільки внутрішній ринок, але і за межами України. Спочатку основна ідея – це була прибуток, бізнес. Але після того, як я почав серйозно цим займатися, я побачив, що виноградарство – це більше, ніж бізнес. Це вже стало моїм життям, це моє хобі. Тому зараз займаюся задоволенням. Виноградарство приносить постійний певний прибуток, але більш це така праця для душі, яка постійно тримає і тіло, і розум в тонусі. Вважається, що виноградарство є одною з найскладніших культур. Ну, це видно по тому, що мало хто займається в сучасний час виноградарством. І вирощувати такі гарні грона з такою сонячною ягодою – це є певний такий виклик, який ми виноградарі приймаємо. Ми маємо велику складжину на 63 метри, тому ми забезпечені повністю вологою. Але я проводив певні експерименти, столовий виноград можна вирощувати і без вологи на польових умовах. От такі грони, які ви бачите зараз на стенді, їх можна отримати без поливу, без того поливу, який ми даємо на своєму винограднику. Приблизно з одного куща винограду ви можете зібрати близько 10-15 ось таких ось грон. Люди сприймають це більше не як бізнес якийсь, а як хобі, скажімо так. Тому для них це життя, це прагнення, натхнення. Тому для нас це також дуже важливо. Тому що те, що цікавить людей, це цікавить і сам проект. У ході виставки конференції були представлені професійні доповіді з актуальних питань виноградарства, а саму продукцію оцінювали члени офіційного та аматорського журі і за підсумками відзначили тих, чию солодку продукцію визнали найкращою.